Мої вітання на телеканалі «Віка». Час контакту. Мій співрозмовник сьогодні – голова Черкаської міської організації блоку Петра Порошенка «Солідарність» Сергій Рубан. Вітаю. Вітаю. Поговоримо про політичну і виборчу ситуацію в Черкасах. 29 квітня 2018 року відбулися вибори до 40 ОТГ. Які результати? Так, відбувалися вибори до 40 ОТГ в 17 областях України, на яких партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність» здобула впевнену перемогу. Ми отримали 26 із 40 голів ОТГ. До прикладу, наш найближчий конкурент – це «Батьківщина» – отримав аж одного голову. Ми сформували депутатську більшість в більшості ОТГ, створюємо зараз активно свої фракції. Тобто результати для нас ми бачимо позитивними. Люди підтримують децентралізацію, яку започаткував президент України Петро Порошенко. Адже децентралізація – це кошт саме на розвиток територій, на розвиток громад. Це ремонт доріг, це благоустрій міст, це ремонт тротуарів, закупівля громадського транспорту і тому подібні господарські роботи. Утеплення, шкіл, заміна вікон і так далі. Тобто все, що стосується господарської роботи, фактично дала фінансова децентралізація і управлінська децентралізація, ініційована президентом. Тому ми задоволені результатом, і попри те, скільки б нас не критикували наші опоненти, популістичні сили, ми бачимо результат виборів, що фактично 26 із 40 – це наші голови, і більшість сформована в більшості ОТГ. В Черкаській області виборів не відбувалося 29 квітня 2018 року. Чому в Черкасах не проходили вибори? ЦВК не оголошувало виборів, тому що відповідальні особи виконавчій владі в обласній адміністрації не сформували ще пакет документів, не подали для того, щоб вибори відбулися в нашій області. Я думаю, що восени будуть в ряді громад вибори і на Черкащині. Тобто вже цієї осені, так? Так. Зараз проект по 4 громадах готовий. Звичайно, треба їх ще доопрацьовувати, тому що є багато зауважень до підготовки громад і до професійності відповідальної особи в адміністрації. Але це вже інше питання. Які ОТГ ще збираються на Черкащині об'єднуватись? Зараз є ряд громад, зокрема в Черкаському районі. Зараз йде мова про створення 2 громад. Так, плюс прийнятий закон, нещодавно підписаний президентом, про те, що міста обласного значення можуть приєднувати села, які довкола міст знаходяться, без проведення окремих виборів. Тобто фактично відбуваються довибори в склад депутатський, а голова громади залишається діючий міський голова. У нас є міста обласного значення – це місто Черкаси, це місто Сміла, місто Канів, Золотоноша, Ватутіне та Умань. Тобто саме ці міста вже можуть зараз розпочати перемовини з сусідніми селами про те, щоб вони приєдналися і за рахунок їх розширити свої повноваження і отримувати доступ до того, що дає безпосереднє об'єднання та децентралізація. А те, що не буде змінюватись міський голова, це плюс чи мінус? Сільський голова? Не змінюється ні сільський, ні міський, просто так. Староста обирається замість сільського голови. Міський голова не змінюється. Але це перехідна норма. Міський голова буде переобраний уже безпосередньо в 2020 році, якщо не буде позачергових місцевих виборів в Україні. На мою думку, гарно було б проводити в загальному перевибори в будь-якому варіанті приєднання. Тобто, щоб якщо ми проводимо об'єднання, щоб це вже інша територіальна одиниця, щоб не довибирати, а проводити перевибори. Так. Добре, і ще хотіла запитати, що декілька днів тому партія «Батьківщина» поширила листівку з інформацією про те, що вони виграли 100% посад голів ОТГ на Черкащині. Саме на виборах 29 квітня, про що ви тільки що й говорили. Ви писали про це на своїй сторінці у Фейсбуці. Прокоментуйте, будь ласка. Так, насправді ми зустрілися з черговим прикладом брехні партії «Батьківщина». Так, ми в Черкасах вже не раз бачили, а в цій листівці партія «Батьківщина» стверджує, що 29 квітня 2018 року вони виграли 100% посад голів ОТГ на Черкащині, і вони говорять про цифру 6. Правда в тому, що виборів на Черкащині 29 квітня 2018 року не відбувалося. Тобто з таким самим темпом можна було сказати, що «Батьківщина» провела вибори там 1 травня, виграла 100% виборів в Верховну Раду, Юлію Тимошенко президентом обрала. Тобто, я так розумію, що «Батьківщина» вже наскільки не вірить в свої сили, що вони говорять про перемогу лише на виборах, які самі собі вигадують. Тобто, це цинічна брехня. Це справді не відбувалося. Так, виборів насправді не було. Тобто, я не розумію, як можна, наскільки виграти на тих виборах, яких не було. Так, і наскільки треба не поважати свого виборця і виборців інших політичних сил, взагалі громадян України, щоб таку брехливу листівку поширювати із свого партійного намета без вихідних даних,
листівка захована, скручена в газету партійну «Батьківщини», так і по факту, ну, це цинічна брехня. В мене немає просто слів коректно, щоб це охарактеризувати. І я радий, що багато ЗМІ про це написали, про цей випадок брехні і фальші від «Батьківщини». І я сподіваюся, що люди будуть обачними, коли будуть голосувати, і знати, що їх на такому обманюють. Тобто, фактично, зараз для мене великий сумнів все, що говорить «Батьківщина», тому що вони брешуть, вигадують і підтвердили це фактом, листівкою, яку вони поширили. На вашу думку, для чого вони це роблять? Мені тяжко, правда, пояснити таку річ. Інколи політичні опоненти роблять такі провокації, але це з партійного намету. В партійній газеті була поширена листівка наряду з іншою інформацією, яка теж є неправдива про перемогу «Батьківщини». Так, я думаю, що вони таким чином гвалтують інформаційне поле і намагаються, за рахунок того, що вони по факту програють свої вибори, адже ЦВК підтвердила, що фактично в Україні створено зараз близько 705 ОТГ, 336 ОТГ очолюють представники БПП «Солідарність», 207, здається, очолюють самовисуванці, і там менше 100 очолюють представники «Батьківщини». Тобто я розумію, що Юлія Тимошенко отримує електоральні втрати по Україні по факту виборів, але треба якось культ переможець нав'язувати, і вони такою брехнею роблять. Так само, як замовна соціологія, яку там «Батьківщина» зараз активно поширює, що вони виграють вибори. От для мене найкраща соціологія – це діючі вибори, які відбуваються. У нас цією соціологією в Україні останні роки є вибори в ОТГ. Вибори в ОТГ «Батьківщина» активно програє. Так, і я це пов'язую з тим, що очолює обласну «Батьківщину» Анатолій Бондаренко, міський голова Черкас. І голова обласної організації «Батьківщини» Бондаренко не міг не знати, що виходить така листівка. І тобто я це вже розцінюю не лише як брехню «Батьківщини», а й чергову брехню міського голови Анатолія Бондаренка. Добре, дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, ще відкликання депутатів і остання сесія Черкаської міської ради, участь в якій взяло 4 саме цих відкликаних депутатів, а сесію залишили тоді БПП, ПВД і громадянська позиція. Скажіть, чи легітимною була ця сесія, в якій брали участь по факту ті 4 депутати, яких вже відкликали? На мою думку, сесія була легітимно скликаною, але голосування, які відбувалися, вони не були легітимними. Адже після того, як фракція БПП «Солідарність» разом з ПВД та громадянською позицією заявили свою принципову позицію, що вони не будуть брати участь в шоу і незаконних діях, залишили сесію, залишилось 24 депутати на сесії. Четверо з них вже є відкликаними депутатами. Міська ТВК отримала рішення політичних вищих статутних органів партії про те, що ці депутати відкликані. І по факту ці люди вже є екс-депутатами, не є депутатами. Відбуваються там якісь суди, але суди на оголошення нових депутатів. Ніхто не оскаржує факти того, що ці депутати є відкликаними. Так і на місці міського голови, на місці цих депутатів просто потрібно було заявити свою громадянську позицію. Депутати, напевно, якщо вони навіть сумніваються в тому, що їх партії відкликали, вони можуть це уточнити юридично в партії, але документи є з печатками. І партії це підтверджують, і офіційні позиції партії, що депутати відкликані. То депутати, як мінімум, не мали морального права перед виборцями, ці четверо, брати участь в сесії і ставити під сумнів взагалі легітимні сесії. Так само міський голова, який позавчора підписав рішення, а там голосувалося за близько 30 мільйонів виділення коштів на ті чи інші роботи. Тобто, фактично, зараз громада стає заручником цієї нелегітимної ситуації. То тепер ті рішення, які вже були прийняті, можна оскаржувати в суді, так? Я думаю, вони будуть оскаржуватись в судах, тому що такі рішення на такі суми, як і будь-які рішення, мають бути законними, а такі тим паче. Тим паче, що є цей закон, який дозволяє відкликати, ініціювала партія БПП «Солідарність», фракція в Верховній Раді. Так, ми її підтримуємо. Ми були першими в Україні, що, наприклад, міста Кам'янське Дніпропетровської області відкликали свого депутата за народною ініціативою. І ось сьогодні така практика є в Черкасах, де партія вільних демократів, радикальна партія та черкащани відкликають своїх депутатів, в сумі яких 5. Так, це є право людей. Можна ставити, критикувати закон чи не критикувати. Він є діючий на сьогодні про право відкликання за народною ініціативою. Все юридично чисто виконано. Нема рішень судів чи будь-яких органів про те, що це якісь там порушення були. Так є лише дуже дивне рішення суду, яке, я думаю, буде в апеляції скасоване, про те, що є заборона для ТВК
оголошувати 4 наступних депутатів, які мають зайти по списках цих партій. Тобто я трактую це як втручання в виборчий процес, посягання на право вибору. І всі витікають наслідки з цього. Питання до професійності цих суддів, і я думаю, що їм буде дана правова оцінка їхніми контролюючими органами. Так то все-таки ймовірно, що гроші тоді нікуди не підуть? Я думаю, що буде просто повторна сесія. Тим паче, що ці кошти необхідні для міста. Але це все має відбуватися законно, тому що це кошти не міського голови, не його більшості, не 4 відкликаних депутатів. Це кошти міського бюджету і платників податків, які наповнюють цей міський бюджет. Тому і контролювати в першу пріоритетне право має громада кошти, куди їх спрямовувати. Так, ще хотіла запитати у вас. Сьогодні мер запропонував випуск облігацій на 700 мільйонів гривень, саме на ремонт доріг. Але за каденцію Ударича він критикував його за такі аналогічні, можна сказати, дії. І в чому зараз принцип та послідовність міського голови? Я взагалі в міському голові послідовності не бачу, починаючи з початку його каденції. Так, відколи він там, місто було взимку в сніговому колапсі, коли був попередній мер Сергій Ударич, Анатолій Бондаренко йому лопати дарував. Цього року він розповідав, що погода вина чи ще хтось. Тобто, фактично, вже сам заслуговує давно на лопату, вже третя зима, і місто потрапає в колапсі сніговому. То дощовий колапс, сміттєвий колапс. А послідовності немає. Чому? Тому що 700 мільйонів облігацій під колосальні відсотки. За Сергія Одарича була сума втричі менша під облігації запропонована. І в Сергія Одарича не було децентралізації. В нього не було такого бюджету розвитку, як є в міського голови. Тому що бюджет розвитку минулого року був близько 700 мільйонів гривень. В цьому році він близько 300. Тобто це кошти, які сплачують черкаські платники податків до бюджету міста Черкаси, але які залишаються в бюджеті завдяки децентралізації, ініційованій президентом України Петром Порошенком. Тобто Бондаренко отримав колосальний бюджет, але наскільки непрофесійно він і його команда ним розпоряджаються, що їм виявляється зараз замало коштів, і я так розумію, що вони навчилися дуже гарно освоювати кошти, про що зараз, чим зараз займається прокуратура, і вони хочуть таким самим цими самими облігаціями загнати місто в боргову яму. Очевидно, що міський голова Бондаренко розуміє, що він не буде більше ніколи міським головою в місті Черкаси, що Батьківщина ніколи не буде більше впливати так на процес, як вона впливає. І, напевно, вони зараз в агонії вже хочуть добити це місто, добити бюджет і загнати його в боргову яму. Звичайно, що мають депутати зголосувати ще, але я впевнений, що депутати проявлять свою свідомість і не проголосують за ці речі. Міському голові варто просто займатися інвестиціями в місто і наповненням бюджету саме за рахунок податків і приведення сюди інвесторів, а не за рахунок облігацій і дерибану міського бюджету. Тим паче, що бюджет розвитку 300 мільйонів, порівняно, що 700 років в минулому році був, так він менший вдвічі, але те, що він менший, це вже проблема міського голови і його команди, яка не займається інвестиціями, займається показухою. Скажіть, що в такій ситуації робити, як виправити? Наша фракція, наскільки я знаю, Вільні демократи, громадянська позиція, будуть блокувати подібні рішення, маючи депутатські голоси, заявляти свою позицію. Тобто ми запрошуємо громадськість здійснювати тиск, так, публічний на міського голову і на тих, хто готовий голосувати за ці речі. Тому що є маса моментів, маса можливостей без випуску облігацій робити господарські роботи. Просто міському голові потрібно працювати на громаду. Добре, давайте повернемося до 4 відкликаних депутатів. Я хотіла запитати, що буде, якщо буде скоро сесія знову, пленарне засідання, якщо на цьому пленарному засіданні знову прийдуть ці 4 депутати, знову будуть голосувати? Мені здається, що такий сценарій цілком можливий, але я сподіваюся, що рішення судів будуть скоріше, так і що нарешті розблокується заведення нових депутатів до Черкаської міської ради, які будуть головою. Зараз ж їх не можуть оголосити за рішення так, суду. Так, ну, власне, є абсурдне рішення суду в моєму трактуванні, так, що заборона оголошувати 4 наступних депутатів. Це є неправильно, так, якщо ці депутати знову прийдуть на сесію, які вже відкликані, ну, ми знову не будемо наша фракція приймати участь в таких сесіях, і ми апелюємо до міського голови, закликаємо громадськість теж це підтримувати і здійснювати звернення і публічний тиск на цих депутатів, щоб вони рухалися в букві закону і не заважали розвитку міста своєю участю на сесіях. Вони були депутатами, вони обиралися по списку політичних сил. Якщо вони розчаровані в цих політичних силах, для мене відповідальність є те, що якби я розчарувався в політичній силі, від якої я був обраний,
заява за власним бажанням на складання депутатського мандату, і потім на наступні вибори можна йти до громади, обиратися, пояснювати. Але фактично люди зараз тримаються за мандати зубами, руками і всім іншим, чим можна, при цьому критикуючи політичні сили, в яких вони були обрані. То якщо ви розчарувалися в тих політичних силах, знову таки повторюю, складайте мандати, ідіть займайтеся своєю діяльністю, а потім на наступних виборах будете вирішувати, чи вам балотуватися, чи ні. То зараз ви рекомендуєте скласти їм мандати добровільно, так сказати? Добровільно викладати, по-перше, не скласти мандати, а виконати норму закону, так, де вони відкликані. А ще раніше, коли вони вийшли з фракцій зі своїх і відійшли від політичних сил, вони просто були зобов'язані скласти свої мандати і піти відпочивати, дати можливість зайти тим представникам політичних сил, які підтримують політичні сили, від яких балотувалися і за які люди голосували. Тому що у нас не було мажоритарки. У нас була пропорційна система за відкритими списками, і ті чи інші люди обиралися від партій. Коли вони давали згоду балотуватися від тих чи інших політичних сил, вони розуміли, що це за політичні сили, яка в них ідеологія, які в них програмні засади, хто від цих політичних сил балотується і що потрібно робити. Тим паче, що виборці оцінили це, проголосували, а фактично ці депутати зрадили своїх виборців і зрадили політичні сили, які були обрані. Тому відповідальністю є просто йти відпочивати. Добре. Це все, що встигаємо на цю мить. В ефірі телеканалу «Віка» була програма «Контакт». Дякую глядачам, що дивилися. Дякую вам за щиру бесіду. До зустрічі.